Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Попереду у випуску дивіться про найважливіші події сьогоднішньої доби. Волинь втратила ще 5 захисників на війні. Чим допомагають військовим на передовій? 17 тисяч гривень штрафу за підірвану гранату. Ну, розпочинаємо із подій на фронті. Сили оборони у Бахмуті не лише захищаються, але й активно атакують. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Сьогодні він відвідав бойові позиції на Лиманському та Бахмутському напрямках. За його словами, там тривають важкі бої. Росіяни все ще хочуть оточити місто і використовують для цього усі свої сили і засоби, зокрема, тотально руйнують будівлі. Ситуація напружена, але контрольована. Окупанти активізувалися і на Херсонщині. Пов'язують це із гучними заявами про рух Збройних сил України. Росіяни запустили по області 6 коригованих авіаційних бомб і спрямували 14 дронів камікадзе. А на Луганщині вагнерівці та військові Росії перестріляли один одного. Окупанти побилися між собою через те, що не змогли знайти винних у провалі на фронті. Путінські солдати і вояки Вагнера перекладають один на одного відповідальність за власні тактичні прорахунки та допущені втрати. Відтак бійка, яка відбулася у станиці Луганській, переросла у стрілянину. Унаслідок цього конфлікту окупанти денацифікували один одного, жертви є з обох сторін. А Збройні сили України за минулу добу знищили ще 660 окупантів. Тепер ворожі втрати становлять понад 187 тисяч росіян від початку повномасштабного вторгнення. Україна вже підходить до знакової битви у своїй новітній історії. Зокрема, начальник української розвідки Кирило Буданов заявив, що початок та результат українського наступу ми побачимо через певний проміжок часу. Як він зазначає, під час цієї операції силовим шляхом будуть повернуті достатні обсяги територій. Однак перемогу українці здобувають вкрай дорогою ціною. На жаль, знову маємо трагічні звістки із фронту. Ряди Небесного легіону поповнив волинянин Володимир Дацюк, 33-річний захисник із села Кричів Литовецької громади, до лав Збройних сил України вступив у перші дні повномасштабного вторгнення. Боронив незалежність і боровся за майбутнє нашої країни. Однак 22 квітня 2023 року життя Володимира забрала жорстока війна. Також стало відомо про смерть волинянина Віктора Насіковського. У 2013-14 роках він працював в органах прокуратури Волинської області, а з початку війни у 2014-му Віктор обіймав посади вже у військовій прокуратурі. Захисник запам'ятався усім як порядна і світла людина та відданий своїй справі професіонал. Не залишався осторонь, коли розпочалося й повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Останній бій прийняв поблизу Бахмуту. Серце Віктора Насіковського перестало битися 21 квітня 2023 року. Трагічна звістка надійшла і в Любешівську громаду. На Донеччині загинув житель села Деревок Віталій Макарчук. Його життя обірвалося 22 квітня на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу. На Донеччині також загинув житель Луцької громади Андрій Черевко. Він служив командиром гірсько-штурмового взводу. 23 квітня 2023 року він під час виконання бойового завдання в районі Хромового він загинув. І війна, на жаль, забрала життя ще одного лучанина. Михайло Федорович боровся за наші землі на Луганщині. Біля населеного пункту Діброва, виконуючи бойове завдання, він загинув. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Герої не вмирають. Вічна шана і пам'ять нашим захисникам. Уже 111 бійців із Луцька віддали свої життя, захищаючи Україну на передовій. Сьогодні місто прощалося із Русланом Собуцьким, який 19 квітня загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Спогадами про чоловіка під час прощальної церемонії ділилися найближчі люди. Сорочка чоловіка притиснута до грудей, піксельна куртка і годинник, який носив військовий. Дружина загиблого героя Ірина не відпускає ні на мить те, що належало коханому. Із перших днів повномасштабного вторгнення Руслана Собуцького мобілізували. Спочатку був він тут, нас на Волині, а потім забрали його туди, на схід. Він потрапив перший протитанковий полк першого відділення. В складі цього полку якраз був на виконанні завдання і загинув. Так. Чоловік не мав до повномасштабного вторгнення жодної військової освіти. Працював в Україні і за кордоном, мав сім'ю та виховував доньку.
Що зараз скажеш? Людиною хорошою дивишся. Найважче пережити втрату найближчим загиблого. Аби підтримати рідних, на чин похорону прийшли друзі та колеги дружини Руслана Собуцького. Підтримуємо, говоримо слова вдячності, тому що ми самі поховали рівно місяць тому. Руслан загинув 19-го, в мене швагров рідньої сестри загинув 19-го, місяць тому. То ми знаємо, що це таке, як це важко пережити і наскільки це треба підтримка близьких, друзів. Це пережити дуже важко, але потрібно. Ми сильні, ми витримаємо, українці. У прощальній проповіді отець Михайло Онищук наголосив на байдужості людей, які починають звикати до війни і подій в Україні. Один збирається на фронт, а ми вже втомилися. У нас довго війна. У когось проблема. Чому? Тому що не можна салютувати на весіллі. Ось такого рівня у нас проблема. Я чув слова однієї людини, яка сказала: ви знаєте, на початку війни люди стали іншими. Я сам знаю, двері домів були відкриті. Руслан Собуцький став 111-м бійцем Луцької громади, який віддав життя за Україну. Ірина Кудрія, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Чергова допомога для військових, які мужньо боронять країну, наближаючи перемогу. Квадрокоптери, тепловізори, рації, турнікети – усе це якнайшвидше відправлять на передову. Рівненські атомники продовжують активно підтримувати тих, хто на фронті. Наталя щаслива, зі сльозами на очах обіймає коробку з квадрокоптером, яку незабаром відправить в підрозділ, де служить її чоловік. Таку необхідну для військового техніку придбали працівники Рівненської АЕС. Атомники з перших днів війни підтримують українських захисників і словом, і ділом. Чекають дуже сильно і дуже-дуже просто, вже немає сили на це чекати, бо їм це дійсно дуже потрібно. Чекають ще на тепловізори, на рації, звісно, ну бо це їхнє життя, їм це дуже необхідно, щоб врятувати нас, ну і щоб їм там було трошки легше. Дуже хочу просити не зупинятися всіх, бо для них це дуже важливо. Дрони, тепловізори, рації та турнікети поїдуть у кілька підрозділів, де захищають наш суверенітет та незалежність працівники станції чи їхні рідні. Усе це сьогодні вкрай потрібне на передовій. Олександр – працівник РАЕС. Та сьогодні разом із побратимами б'є ворога під Бахмутом. Для бійців з аеророзвідки, каже, така техніка стане в нагоді. Саме необхідне – це коптери. Бо, ну, я розумію, що вони дорогі, але вони дуже часто втрачаються. У нас буває таке, за тиждень по 10-14 коптерів виходить. Діти нікуди не може, бо потрібно наблюдати. Бо там наші хлопці, що я можу сказати, основні наші очі. Бо ми коректуємо міномети, артилерію всю, навіть ті самі хаймерси, три сімерки, все коректується за допомогою цих коптерів. Чергову допомогу на фронт закупили на 2 мільйони гривень. Із нового – коптери з тепловізійною камерою. Військові, на жаль, ну, не можуть придбати їх, тому що вони дуже дороговартісні і вони втрачаються, тому підключаємося, допомагаємо. Ще зараз в магазині вже замовлені, але ми очікуємо поставки ще таких 6 квадрокоптерів з тепловізійними камерами. От, вартість одного – 240 тисяч. Представники волонтерської групи РЕС закликають колег не зупинятися та продовжувати підтримувати наших захисників. Березень місяць фактично 8 мільйонів освоїли. 3 мільйони от були перераховані 3% від окладу. 3 мільйони зібрали додаткового збору для 61-го батальйону. От і 2 мільйони надала профспілкова організація. Уся придбана техніка найближчим часом поїде до наших військових на передову, щоб якнайшвидше допомогти їм наблизити перемогу. 17 тисяч гривень штрафу за те, що підірвав гранату. Камінь-Каширський райсуд оштрафував необережного військового. Під час навчань з вогневої підготовки солдат відірвав чеку від запалу гранати, від чого та здетонувала у його долоні. Військовий отримав поранення кістки руки. Поряд із ним було 5 побратимів, проте ніхто з них не постраждав. Відтак, суд визнав чоловіка винним у порушенні правил поводження зі зброєю та зобов'язав його сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Ну а зараз не перемикайте, за мить у продовженні випуску на 12-му каналі. Дивіться про таке.
Ухилянт із Волині намагався покинути Україну на човні. Терапія для військових, зняти напругу їм допомагає глина. Під Луцьком з'явиться сміттєпереробний завод. Три порушники за два дні. Продовж вихідних волинські патрульні виявили водіїв, які п'яними сідали за кермо. Двох захмелілих кермувальників поліціянта зловили у Луцьку, ще одного в Ковелі. Усі троє заплатять штраф по 17 тисяч гривень. Окрім цього, порушників на рік позбавлять права керувати автівками. Шляху немає. Від завтра, 25 квітня, перекриють рух транспорту по дорозі Львів-Радехів-Луцьк. Причиною тому стала реконструкція мосту у селі Гайок, який обвалився два роки тому. Будівельники облаштовують підходи до мосту та демонтують тимчасову переправу. Тому рух на ділянці повністю перекриють. Об'їхати можна буде через Лопатин або Червоноград. Орієнтовно роботи триватимуть 2-3 місяці, кажуть львівські дорожники. На час перекриття об'їхати цю ділянку можна буде дорогою М-06 Київ-Чоп, по ділянці через Малі Підліски, Буськ, ну а далі дорогою Рівне, Млинів, пересечку Буськ-Перемишляне, по ділянці від Буська до Лопатина, ну і пізніше ще однією дорогою Т-14-10 Бродичево-Град, по ділянці від Лопатина до Радехова, ну і відповідно таким же чином в зворотньому напрямку. А ось у Луцьку збудують сміттєпереробний завод. Фірма, яка потенційно взялася за цей проект, уже реалізувала 8 сміттєпереробних заводів у Польщі і завершує будівництво у Львові. Міська влада Луцька уже почала підготовку до будівництва заводу. Наразі опрацьовується концепція майбутнього підприємства, повідомляє міський голова Луцька. Завод планують збудувати у районі сміттєзвалища, що у Брищі. Це дозволить мінімізувати витрати на логістику із доставки туди сміття. Прикордонники затримали двох чоловіків, які на човні намагалися потрапити до Угорщини. Під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону прикордонники помітили двох чоловіків на гумовому човні, які гребли веслами через річку Тиса. Військовослужбовці наздогнали порушників та повернули їх на український берег. Один із затриманих – волинянин, інший – із Закарпаття. За спробу незаконного перетину кордону чоловіків притягли до адмінвідповідальності. До слова, саме на цій ділянці кордону за час повномасштабного вторгнення прикордонники вже виявили тіла 14 потопельників. У Волинській святині знайшли образ 18 століття. Ікону «Моління про чашу» із храму Казанської ікони Божої Матері, що в селі Гряди Володимирського району, дослідники забрали на реставрацію. Під час вивчення під її шаром виявили ікону Воскресіння Христового, яка датується 18 століттям. Аби зберегти обидва релігійні образи, їх відновлює реставратор Артем Погрібний. Зокрема, він переносить першу ікону на нову дошку. Ну а в храм повернуть уже не одну, а дві святині. Зняти напругу, відволіктися та відновити душевний спокій. У селі Липини відбуваються унікальні заняття для реабілітації військових. Це глинотерапія. Люди вперше, сідаючи за гончарний круг, творять виріб, який потім забирають з собою. Як відбувається майстер-клас і чи легко з першого разу опанувати гончарське мистецтво, дізнавалася і пробувала сама Марта Михайлюк. Не вірила, доки не спробувала сама. Ну, здавалося б, що особливого у ліпленні з глини. Втім, процес виявився справді схожим на магію. У твоїх руках безформений шматок піддатливої глини набуває правильних витончених форм. Процес вимагає акуратності та послідовності. Не робити поспіхом, а поволі, інакше посудина розвалиться. Усе це концентрує увагу, заспокоює. Гончар Віктор з села Липини під Луцьком займається цим ремеслом уже понад 20 років. У 4-му році мене мій тато привів до гончарів. Давай сходимо, поглянеш, попробуєш. Сподобається, буде займатися, не сподобаєш, ну це значить таке. Привів мене, мені сподобалось. Так я розпочав свою гончарську діяльність. Сьогодні він навчає гончарство інших, а після початку Великої війни поставив своє ремесло на несподівану службу – допомагати воїнам відновлювати душевну рівновагу і спокій. Метод називається глинотерапія. Ми з дружиною дуже довго думали, чому допомогти нашим військовим.
Донати – це обов'язково. Ми завжди це робимо, так як проводимо майстер-класи, і всі зібрані кошти ми передаємо нашим волонтерам. Наскільки ми читали і дивилися дуже багато відео, і чули психологів самих, що глимотерапія – це дуже корисна річ для всіх людей, не тільки для військових. А нашим військовим треба якось трошки вже допомагати, щоб вони відійшли від війни. Так і розпочалися майстер-класи для військових, які проходять в будинку культури села Липини. Майже щотижня до Віктора приходять військові, аби спробувати зліпити на гончарному станку із глини горнятко, тарілку, вазу, що душа заважає. Та спочатку саме знайомство з гончарним матеріалом. Згодом кожен почергово сідає за гончарне коло і пробує творити. Так, можна зробити горнятко, тарілочку, вазочку. Що ви так собі більш бажаєте? Почнемо з простішого – тарілочки. Черкащанин Віталій зараз проходить реабілітацію у Луцьку. На фронті провів не один місяць. Каже, що психологічна реабілітація – це необхідність для тих, хто приїхав з передка. Допомагають навіть походи в музей чи кіно. Сьогодні він спробував і глинотерапію. А як вам подивилися? Цікаво. Як відчуття? Не можу об'яснити. Цікаво. Буду. Враженнями діляться й інші учасники. Ви до цього ніколи так не займалися, схоже? І як вам? Нормально. Ви брали такого роду терапію іншими? Хай попробують, нормально. Але загалом ви підтримуєте такі ініціативи, так? Ну, а чи пені? Заспокоює. Психологиня, яка займається із військовими, каже, що така терапія дуже корисна для воїнів, адже вона – хороший спосіб відволіктися від негативу та відпочити. Хлопці мають дуже багато позитивних емоцій. Вони потім залишаються наодинці з собою, з своїми побратимами і активно про це говорять, активно діляться емоціями. Ну, тобто ефект від цього, звісно, є. Окремий позитивний ефект глинотерапії – заняття мають конкретний результат. Адже кожен з учасників робить якусь посудину. Гончар їх обпалює в печі, а потім відправляє автору. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. В Україні зафіксували північне сяйво. Унікальне явище у небі українці помітили 23 квітня ввечері. Тривало воно декілька хвилин, а спостерігали сяйво у низці областей України. У тому числі й на Волині. Зокрема, в мережі з'явилися фотографії з Ківерець, Каменя-Каширського, Ковеля, Рожища та Нововолинська. За даними наукового сайту Space Weather Live, на Землі 23 квітня відбувся сильний геомагнітний шторм, який спричинив полярне сяйво у нетипових довготах планети. Ну, я бажаю дива вам не тільки на небі, але й у своєму власному житті. Нехай воно трапляється щодня, незважаючи на події, які сьогодні відбуваються в Україні. Саме такими були новини на 12 каналі. Обов'язково бережіть себе і побачимося згодом. Все буде Україна!